Новий міст мали відремонтувати ще минулого року, але цього не сталося. Борис Філатов пояснив, проблема була у підрядниках. Вони нібито вкрали 10 мільйонів, а ремонт так і не завершили. Відремонтовано тільки одну смугу, а на іншу поклали тимчасовий шар асфальту. Його заміну почнуть уже у серпні цього року. Поки місто шукає нового підрядника, цим займуться комунальники. Ремонт планують завершити за 6 тижнів. Але залишається дуже багато питань, на які відповідей так і нема. Хто повинен повертати до бюджету 10 мільйонів та чи зроблять це взагалі? І коли все ж таки новий міст відремонтують? Залишається сподіватися, що поки чиновники міняють підрядників, він не розсиплеться.